Вітаю. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. І сьогодні у нашій студії представники Головного управління Національної поліції у Миколаївській області, представники підрозділів, які безпосередньо займаються безпекою дорожньо-транспортного руху і тим, що з цим пов'язане. Руслан Миколаївич Мерзлих, начальник відділу нагляду за станом доріг та автомобільно-технічної інспекції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції, і Юлія Волгіна, старший інспектор з особливих доручень відділу профілактики дорожньо-транспортного травматизму управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції. Я вас вітаю. Отже, поговоримо протягом найближчих 25 хвилин про те, чим, власне, займаються ці структури, в чому полягають їх функції, наскільки це сьогодні взагалі актуальне питання організації дорожньо-транспортного руху та дорожньо-транспортна безпека. Ну, по-перше, будь ласка, Руслан Миколаївич, питання, яке, мабуть, багатьох наших глядачів цікавить, чим відрізняється ваш підрозділ від дорожньої автомобільної інспекції, яка донедавна існувала? Добрий день. Да, дійсно, після набуття закону України про національну поліцію, в національній поліції відбулися деякі певні зміни. Тобто, на теперішній час, якщо раніше були підрозділи Державної автомобільної інспекції, то на теперішній час, на які на підрозділ Державної автомобільної інспекції покладалися функції по забезпеченню безпеки дорожнього руху, то тепер на теперішній час функції по забезпеченню безпеки дорожнього руху покладені на відповідні підрозділи. Аж які саме це відповідні підрозділи? На теперішній час функції по забезпеченню безпеки дорожнього руху в місті Миколаєві виконують управління патрульної поліції в місті Миколаєві. Також на управління патрульної поліції місті Миколаєва покладені функції не лише забезпечення безпеки дорожнього руху, а й забезпечення громадської безпеки мешканців нашого міста. На території Миколаївської області в районах зазначені функції покладені на групи реагування патрульної поліції. Також на групи реагування патрульної поліції, як і на наряди управління патрульної поліції міста Миколаєва покладені функції також забезпечення громадської безпеки мешканців районів. Тож, на теперішній час функції по забезпеченню безпеки дорожнього руху у нас виконують два підрозділи. Це підрозділ, який в місті Миколаєві, та підрозділи, територіальні підрозділи, а саме групи реагування патрульної поліції в районних центрах. Ну, можливо, питання до вас обох наступне. Як можна взагалі сьогодні оцінити стан безпеки дорожньо-транспортного руху? Ну і там багато чинників, яких ми так само торкнемося. На теперішній час у нас на території Миколаївської області, так і в місті Миколаєві відбувається кожний день дорожньо-транспортні пригоди. Я зараз вам озвучу статистичні звітності, але при цьому прошу задумайтесь, що за кожною цифрою це або людське життя, або людське здоров'я. На теперішній час у нас, якщо зрівняти аналогічний період минулого року, то у нас є зниження дорожньо-транспортних пригод з постраждалими. На теперішній час у нас на території Миколаївської області сталося 257 дорожньо-транспортних пригод. Це за 4 місяці, так? Це станом на 5 травня. Mm. В 2016 році це було 265 ДТП. Тобто на теперішній час досягли ми того, що є зниження рівня аварійності на 3%. Також є зниження людей, які загибли внаслідок дорожньо-транспортних пригод. На теперішній час у нас загибло вже, на жаль, 18 людей, але в минулому році це було 29. Також під час скоєння дорожньо-транспортних пригод в цьому році вже травмовано 315 осіб. В минулому році це було 344 особи. Це позитивна динаміка, але на цьому зупинятися не потрібно. Тобто це життя наших громадян, співвітчизників і здоров'я їхнє. Однак є у нас такі райони області, де у нас ще простежується збільшення рівня аварійності. Це, наприклад, в таких районах. В Арбузінському районі у нас збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, де в минулому році було зареєстровано 3 дорожньо-транспортні пригоди, на теперішній час у нас вже 6 дорожньо-транспортних пригод. В Баштанському районі у нас зростання
В минулому році було 7 ДТП, в яких 9 осіб отримали тілесні ушкодження. На теперішній час у нас вже зареєстровано 9 розслідувальних пригод, в яких 2 особи загинули та 11 осіб отримали тілесні ушкодження. В Вітовському районі у нас в минулому році було скоєно 5 розслідувальних пригод, в яких одна людина загинула, а 9 отримали тілесні ушкодження. На теперішній час ми вже маємо 7 дорожньо-транспортних пригод, в яких одна людина загинула та 10 отримали тілесні ушкодження. Ну і також у нас є зростання і в Снігурівському районі, і в місті Южноукраїнську. От ви перелічували, а я слухав, думав, чи не ті це райони, по яких проходять основні траси. Ну, в принципі, Вітовський, можливо, Баштанський, це пов'язано, мабуть, чи не в першу чергу із якістю доріг, так, наших? Це в першу чергу пов'язано з тим, що якщо раніше підрозділ Державтоінспекції обслуговували не лише районні центри та населені пункти, а й несли на постійній основі несли служби на дорогах державного значення. Дійсно, ви зауважили, що зазначені через зазначені райони проходять дороги державного значення. То на теперішній час в зв'язку з проведенням реорганізації органів та підрозділів Національної поліції у нас, на жаль, на теперішній час відсутній строєвий підрозділ, який би на постійній основі ніс службу на дорогах державного значення. Однак, на теперішній час вирішується питання щодо утворення дорожньої поліції. Ви всі це чули. Найближчим часом це рішення буде прийнято та буде оголошено набір до лав Національної поліції в підрозділ дорожньої поліції. На теперішній час у нас зазначені лише одна дорога, це дорога між містом Миколаєвом та Коблевом, на яких на постійній основі несе службу наряди управління патрульної поліції місті Миколаєва та забезпечить безпеку дорожнього руху. На жаль, статистика показує та практика, що люди починають виконувати та дотримуватись правил дорожнього руху лише тоді, коли вони бачать працівників поліції. І якщо вони бачать, що вони нарушать правила дорожнього руху, їм за це нічого не буде, вони і порушують в зв'язку з чим. Тому у нас, на жаль, і йде тенденція, що скоюються дорожньо-транспортні пригоди, в яких наші люди гибнуть або отримують тілесні ушкодження внаслідок лише того, що люди порушать правила дорожнього руху, умисно це коять, в результаті чого гибнуть і страдають учасники дорожнього руху. Ну, тобто, ви маєте на увазі, що присутність безпосередньо на дорозі патрулів, вона буде певним чином стримувати і нагадувати. Ну, я чому уточнюю, тому що ви ж, мабуть, знаєте, що якщо не більшість, то багато наших співгромадян пам'ятають продаїшника, який виїздить на дорогу лише для того, щоб там собі трошки грошей наколядувати. А логіка саме в тому, щоб був ефект присутності такий своєрідний, так? Да. Ну, в принципі, тут можна погодитись, тому що в усьому світі є подібні підрозділи, швидкісні і швидкого реагування, тобто не після аварії щось знайти, а все ж таки намагатися таким чином упередити. Давайте все ж таки дамо слово Юлії. Я гадаю, що вам більше є сказати безпосередньо про профілактику, так? Які з цього приводу заходи? От я так розумію, що з молоддю багато працюєте? Дуже багато. У нас на сьогоднішній день, згідно наказу України, наказу Національної поліції України, проходить по всій території держави, і зокрема Миколаївській області, проходить тиждень безпеки дорожнього руху. Він у нас почався 8 травня і закінчиться 14-го. Але такий тиждень він покликаний в першу чергу зробити профілактику правопорушень, знову ж таки нагадати всім учасникам дорожнього руху про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Крім того, обов'язково звернути, можливо, зробити якісь, провести якісь заходи, які зацікавлять і молодь в першу чергу, і більш старших учасників дорожнього руху, дотримуватись та бути уважними, обережними на дорозі. Це дуже важливо, і на сьогоднішній день вже ми маємо кілька
ми вже провели кілька заходів таких цікавих, які були в першу чергу спрямовані, орієнтовані все ж таки на дітей, але тим не менш ми звертаємо увагу, за допомогою дітей ми звертаємо увагу також і дорослих на проблему безпеки дорожнього руху. Ну, одним з таких заходів це був, у нас щорічно проходить на території Миколаївщини, також на всеукраїнському рівні проходить конкурс юних інспекторів руху. Сьогодні в нас прийшла, на сьогоднішній день вже ми провели і районні, і зональні зльоти шкільних загонів ЮІР. І як результат провели ми обласний зліт, який, по результату якого була обрана найкраща команда юних інспекторів руху, які представлять Миколаївську область на всеукраїнських змаганнях восени цього року. Це таким загоном стала команда Снігурівської загальноосвітньої школи номер 4, команда під назвою «Форос». Саме вони поїдуть в місто Одесу на всеукраїнські змагання і будуть представляти Миколаївську область там. Позмагаються за звання «Кращий вже в Україні». Я сподіваюся, що ми побажаємо їм удачі, і я сподіваюся, що все ж таки вони покажуть свій рівень. Крім того, в понеділок, поки більшість громадян нашої області, нашої держави відпочивала на вихідному, учні загальноосвітньої школи номер 60, також юні інспектори руху, завітали до студії «Луна Рекордс». Вони записали там за допомогою професіоналів записали аудіоролик, який зараз транслюється і на радіо «Квартал», і на радіо «Рідна вулиця», також на радіо «РФМ». Зараз цей аудіоролик, він в першу чергу закликає всіх учасників дорожнього руху до безумовного дотримання правил, до уважності, обережності, а також нагадує всім, що в нас проходять такі заходи, як Тиждень безпеки дорожнього руху. Також на сьогодні ми вже провели такий захід, як це вже було сьогодні, ми разом з юними інспекторами загальноосвітньої школи номер 31, ми виїхали на автодорогу, на одну з автодоріг області, та звертались до всіх водіїв, які проїздили повз нас, звертались з проханням бути уважними, бути обережними, знову ж таки пам'ятати про безпеку руху і побажати. Ми підготували такі спеціальні долоньки з кольорового паперу, та водії писали свої побажання до інших учасників дорожнього руху, клеїли їх на великий аркуш на ватман, які в подальшому ми будемо використовувати вже для інших профілактичних заходів. Цікаво. Я підозрюю, що ці діти, про яких ви розповідаєте, що це не тільки діти ваших співробітників, ні, мабуть. Це дійсно їм цікаво? Це дійсно цікаво. У кожній школі в Миколаївській області є свій загон юних інспекторів руху. Це діти від 9 до 16 років, які ходять, скажімо так, такий невеличкий гурток, який цілеспрямовано займаються, навчають там дітей, і вони потім навчають, коли вже самі навчаться, правилам дорожнього руху своїх однолітків, дорослих, як їх працівники поліції, їх залучають ці команди до своїх профілактичних заходів. І дуже часто діти показують, що насправді вони знають правила дорожнього руху значно краще, ніж дорослі. Давайте спробуємо все ж таки торкнутися причин дорожньо-транспортних пригод. Почнемо, Руслан Миколаївич, з вами. Можливо, Юрій щось додасть. Ви згадали про те, що не вистачає такого профілактичного елементу, як присутність патрульних на дорозі. А чи є статистика причин аварій? Ну, пов'язана вона з тим, що погана ділянка цієї дороги, десь там вибоїна. Чи пов'язано із тим, що перевищення швидкості і тому подібне. Статистика є? В чому причини? Так, в першу чергу дорожньо-транспортні пригоди стаються внаслідок, якщо це стосується дорог державного значення, це внаслідок перевищення швидкості. Якщо ми будемо брати населені пункти, то причинами ДТП це порушення правил проїзду перехрестя, порушення правил маневрування, порушення правил обгону. Також є такі випадки, коли дорожньо-транспортні пригоди настають внаслідок керування водіями в стані сп'яніння. Тому,
щомісячно робиться відповідний аналіз та надається територіальним підрозділам і при несенні служби по забезпеченню безпеки дорожнього руху та громадської безпеки нарядам звертається увагу на реагування та припинення саме цих правопорушень. Але це не означає, що на інші порушення ми не звертаємо увагу. При цьому з початку року вже було зафіксовано майже 3 тисячі порушень правил дорожнього руху, з яких вже 387 фактів керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. При цьому значні тілесні ушкодження та кількість та наслідки, тяжкість наслідків дорожньо-транспортних пригод залежить від того, в якому стані знаходився водій. При цьому хочу нагадати, шановні учасники дорожнього руху, шановні водії, що на теперішній час за керування транспортним засобом в стані сп'яніння передбачена адміністративна відповідальність, штраф в розмірі 10 тисяч гривень та позбавлення права керування. При цьому звертаю вашу увагу, на теперішній час, якщо суд приймає рішення, то порушник як притягається до штрафу, так і він позбавляється права керування всіма видами транспортних засобів майже на рік. Ми щойно говорили про профілактику з дітьми, і які беруть участь діти, але профілактику, наскільки я розумію, ви ведете і з дорослими, так? І з автоперевізниками це може бути навіть один з найважливіших елементів. Як в цьому напрямку працюєте і чи є взаємозв'язок, чи розуміють вас? На теперішній час у нас дійсно зазначена проблема стоїть як в місті Миколаєві, так і в області. Всі мешканці міста Миколаєва дуже часто бачать, як наша велика кількість транспортних засобів, які надають платні послуги перевезення пасажирів, так названі маршрутки, вони змагаються по проспекту Центральному, по всім нашим вулицям, хто швидше доїде, хто більше посадить пасажирів. При цьому дуже часто вони порушують правила дорожнього руху. Тому з боку управління патрульної поліції також найближчим часом буде зроблено спільне відпрацювання зазначених перевізників, а саме буде звертатися, буде спільний наряд, і буде і наряди будуть виявляти факти порушення правил дорожнього руху водіями маршрутно-транспортних засобів. При цьому співробітники патрульної поліції на теперішній час жорстко реагують на порушення правил дорожнього руху водіями маршрутно-транспортних засобів. В той же час звертається увага не лише на дотримання правил дорожнього руху, але й на дотримання технічного стану транспортного засобу. Тому, шановні водії, шановні директори зазначених підприємств, прошу вас, щоб ви звернули увагу на технічний стан транспортних засобів, провели ще додаткове заняття з своїм водійським складом щодо неухильного дотримання правил дорожнього руху. При цьому найближчим часом ми також будемо зазначений напрямок роботи будемо провадити та вживати заходи адміністративного стягнення до водіїв, які порушують правила дорожнього руху та яких технічний стан транспортних засобів не відповідає вимогам норм та стандартів. Ви згадали про маршрутки. В Миколаєві багато негативних пов'язаних з ними факторів. Але я при цьому згадав і не можу не спитати про зупинки у непередбачених для цього місцях. Що потрібно для того, щоб вони не зупинялися? Там, де це не передбачено, там, де це тим більше заважає руху, буквально на повороті, як це зовсім поблизу зі студією, напроти центрального руху постійно практично відбувається, неможливо виїхати, заїхати, тому що став, чекає пасажирів. Зазначена проблема дійсно в місті Миколаєві існує, але її можна розглядати з двох боків. По-перше, здійснює зупинку транспортного засобу водій транспортного засобу. Тому це залежить лише в даній ситуації від водія. При цьому зазначені пасажири, які очікують маршрутні транспортні засоби, велике до вас прохання.
Знаходьтесь, будь ласка, в спеціальних місцях, відведених для зупинки маршрутних транспортних засобів. При цьому, в разі порушень правил дорожнього руху зі сторони водіїв маршрутних транспортних засобів, а саме зупинки у невідведених місцях та в місцях заборонених, за це передбачено адміністративну відповідальність за частиною 1 статті 122, штраф там 255 гривень. Тому, шановні водії, будь ласка, зупиняйтесь виключно в місцях, де це передбачено, та в тих місцях, де це не суперечить вимогам правил дорожнього руху. В разі виявлення зазначених фактів до вас будуть вживатися заходи адміністративного впливу. Добре. Навіть в назві вашого структурного підрозділу є такі слова: відділ нагляду за станом доріг. Я розумію, що, можливо, трошки формулювання не точне, але саме від стану доріг, наскільки залежить рівень травматизму і взагалі ситуація на дорогах? Значить, ну і як можна оцінити стан наших доріг? Ну, на теперішній час ні для кого це не секрет, що стан наших доріг дуже-дуже поганий. На теперішній час у нас наші автомобільні дороги вражені ямковістю майже на 50%. В зв'язку з чим до функції Національної поліції, а також до нашого відділу, відноситься це і нагляд за станом доріг. Що це передбачає? Що це передбачає? В кожному територіальному підрозділу є працівники поліції, називаються вони інспектора дорожнього нагляду, до функції яких відноситься контроль за додержанням проїзної частини в надлежащому стані. На теперішній час у нас тривають весняне комісійне обстеження вуличної шляхової мережі, під час якого обстежуються усі ділянки вуличної шляхової мережі, як в містах, як в районних центрах, так і на дорогах державного значення. По результатах зазначеного обстеження буде підготовлені відповідні вимоги, відповідні приписи відносно посадових осіб, які винні в тому, що у наші дороги в зазначеному стані, будуть вжиті та вже вжиті заходи адміністративного стягнення. При цьому буде підготовлено відповідні листи до державних органів виконавчої влади та до власників вуличної шляхової мережі щодо приведення проїзної частини в належний стан відповідно до норм та ГОСТів. До речі, у мене супутнє питання виникло. Ось коли сталася якась дорожньо-транспортна пригода, чи розглядається як можливий фактор вини чи невинуватості водія, якщо, можливо, це трапилось з дорожніх причин? В разі скоєння дорожньо-транспортних пригод, в яких ніхто із учасників не отримав тілесні ушкодження, це відноситься до компетенції інспекторів дорожнього нагляду, груп реагування патрульної поліції або управління патрульної поліції. То в цьому випадку вже ми приймаємо попередні рішення щодо винності або невинності водія. І в разі, якщо буде встановлено, що зазначена дорожньо-транспортна пригода сталася внаслідок неналежного утримання проїзної частини, то вже в цьому випадку відповідальність за скоєння дорожньо-транспортної пригоди буде нести власник вуличної шляхової мережі. Це передбачено частиною 4 статті 140 Кодексу України про адміністративне правопорушення. В разі, якщо в результаті ДТП отримали тілесні ушкодження учасник дорожнього руху або, не дай Бог, хтось загинув, то в цьому разі вже слідчий приймає рішення щодо винності відповідальних осіб за отримання зазначеної проїзної частини. Чи є вина зазначених осіб в тому, що скоїла дорожньо-транспортна пригода? В разі встановлення вини, то можуть бути вжиті заходи як кримінального характеру, так і адміністративного. У нас буквально півтори хвилинки залишається. Якщо можна, от ви згадали про те, що
буде в якійсь новій формі патрульна дорожня поліція, так, у нас дорожня поліція, стисло за хвилинку буквально, буде чийсь досвід розглядатися іноземний для її втілення цієї ідеї, чи відомо це вам? На теперішній час мені не відомо, але... Ну, а як було б краще? Можливо, ви знаєте приклади. Як було краще, воно на теперішній час вже так і функціонує. На прикладі патрульної поліції все найкраще з іноземного досвіду, все було взято та внедрено в роботу патрульної поліції. Також і на теперішній час все найкраще використовується орган та підрозділ Національної поліції. Я вам дякую за цю бесіду. Будемо бачитися в ефірі. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.